Розв'яжемо задачу. Активність радіоактивного елементу зменшилась у 4 рази за 8 днів. Який період піврозпаду елемента? З означення активності відомо, що за кожен період піврозпаду активність зменшується у 2 рази. За нашою задачею ми знаємо, що активність зменшилась у 4 рази. Отже, 8 діб складає 2 періоди піврозпаду елемента. Запишемо. Тоді період піврозпаду дорівнює 8 поділити на 2 – 4 доби. Задачу розв'язано.